Хороші результати на паузі. Українські клуби синхронно облажалися у Єврокубках. Порахуємо гроші і розберемося, чи усе так погано. Хоча на головне питання відповів уже кожен. Як вам єврокубкова осінь для українських команд? Ужасно. Динамо і Шахтар у Лізі чемпіонів. На двох – три голи, три нічиї і жодної перемоги. Найбільше розчарування у відсутності хоча б якихось єврокубків навесні. У перший із сезону 2007-2008 років. Такі команди, як Шахтар і Динамо Київ, вони повинні потрапити в Лігу Європи. Тому я думаю, що це, не той рівень, який має бути для Динамо Києва і Шахтара. Взагалі, пам'ятаєте, коли останні українські команди залишалися без Євровесни? Не пам'ятаю. Група «Динамо» одразу після жеребкування мала страшний вигляд. Баварія проїхалася по усіх. «Бенфіка» і «Барселона» свої питання вирішували в очних іграх і проти «Динамо». Кияни епізодично показували хороший футбол. Нижче ключові показники. Точність пасів, кількість атак і фішка «Динамо» – 26 офсайдів. Це найбільше за усіх учасників груп Ліги чемпіонів. На другому місці – «Ман-Сіті». У групі «Шахтаря» ми чекали боротьби за Лігу Європи проти «Шерифа». У команди Вернедова – перемога і нічия проти гірників. А ще бонусні очки – перемога проти «Реала». Як наслідок, «Шахтар» не став серйозним конкурентом. Серед ключових показників команди «Дедзербі» – середня кількість атак, обіграші і найвища точність пасів серед усіх у Лізі чемпіонів – більше 90%. На другому місці знову – «Ман-Сіті». Найгірший результат команда показала за весь свій період існування в Єврокубку. Ви ж розумієте, наверное, лучше сделать шаг назад, а потом два вперед. Поэтому будем надеяться, что в следующем году мы выиграем что-то. Сможешь Шахтар сделать два кроки вперед? Я думаю, да. Уверен? Ну, я, по крайней мере, буду за этим следить и переживать, и как и все. Я не уверен, но я думаю, все будет хорошо. Немножко надоедает то, что они проваливают. Как только мы видим соперников, мы уже изначально провалили. Раніше такого не було. «Зоря» найуспішніша серед українських команд у Єврокубках. 5 забитих м'ячів, третє місце у групі із 7 очками. Шкода тільки, що третє місце у лізі конференції нічого не дає. Відсутність перемог наших клубів дає привід кусати лікті керівництву. Граємо за великі гроші. Сумарно українські учасники груп Єврокубків заробили більше 73 мільйонів євро. «Шахтар» майже 37, «Динамо» більше 31, а «Зоря» трохи не дотягнула до 5 мільйонів. У ці суми входять обов'язкові виплати від УЄФА, а ще окремо – платежі солідарності, квитки та гроші з маркетингового пулу. Найбільше від результатів постраждала таблиця коефіцієнтів УЄФА, а з нею наше потенційне місце у Єврокубках. Темні часи. Цей сезон приніс нам 4,2 бали. Це рівень таких футбольних країн, як Азербайджан, Кіпр та Словаччина. Для нас це найменше за останні 20 років. Результати цього сезону впливають на сезон 23-24. Ми падаємо і ризикуємо опуститися ще нижче. У нас уже немає прямої путівки у групу. Як її повернути? Наступного сезону рвати усіх у Європі. У сезоні 22-23 залишиться 5 українських представників у Єврокубках. Але тепер жодної прямої путівки. Чемпіон стартує з раунду плей-офф Ліги чемпіонів. Віце-чемпіон – з другого раунду кваліфікації. Бронза УПЛ б'ється за лігоєвропейську групу з останнього раунду кваліфікації. А четверте і п'яте місце – у третьому і другому раунду кваліфікації до Ліги конференцій. За таких результатів з кожним наступним роком українські команди будуть стартувати в Єврокубках на ранніх стадіях кваліфікації. А це більше матчів на виліт, ризик рано вилетіти і отримати мізерний бонус від УЄФА. З іншого боку, якщо ми не можемо пройти кваліфікацію, то що нам взагалі робити в Єврокубках? Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.